Безкоштовні екскурсії в Одеському художньому музеї. Нещодавно в музеї з'явилися нові співробітники. Аби навчити молодь цікаво проводити екскурсії, тут вирішили поєднати корисне з приємним. Тому запустили серію півгодинних безкоштовних екскурсій. Нам вже вдалося потрапити на подорож музеєм із гідом Анастасією. Я вчуся на культуролога і завжди хотіла працювати по професії. Коли побачила, що музей набирає наукових співробітників, я вирішила, що треба хапати цей шанс, заповнила анкету. І опинилась тут. Анастасія знає, як за півгодини занурити відвідувача в історію мистецтва від 16 століття і до сьогодення. Під час екскурсії вам розкажуть про найдивовижніші експонати, які має музей. У його фонді є картини, які зберігаються тут більше 100 років і мають цікаву історію. Одним із таких полотен є картина невідомого автора під назвою «Самсон і Даліла». Про те, хто ж автор цього полотна, у музеї дізналися тільки 2 роки тому, коли до міста приїхав мистецтвознавець Болонського університету, шанувальник італійського художника Гандольфі. Він вивчав його ескіз та етюд до роботи «Самсон і Даліла», але вважалося, що фінал було втрачено. Він приїжджає до нашого музею, і він був дуже шокований, тому що фінал роботи знаходиться у нас. У залах представлені також роботи Левицького, Сомова та Бенуа. Картини на біблійські і міфологічні сюжети особливо вражають своїми розмірами та філософським підтекстом. В основному Феміду зображували з зав'язаними очима, для того, щоб вона не упереджено судила. Але тут у богині відкриті очі. Більш того, Левицький зображує обличчя Катерини і обличчя Феміди майже однакові. Якщо ви думаєте, що художній музей – це звичайні історичні експонати, то ви помиляєтеся. Поміж старовинних музейних робіт тут просто у центрі однієї з зал знаходиться незвична скульптура. Її авторка – київська художниця Марія Куліковська. А роботу трактують як мистецтво пізнання себе. Сучасне ж мистецтво виражається тут у творчості художників-передвижників, які демонстрували своє бачення світу. Якщо це була осінь, то вона була золота. Якщо це якесь озеро, то вона могла виблискувати всіми відтінками голубого. І от як передвижники подивились на мистецтво по-інакшому. Такі безкоштовні екскурсії можна відвідати в художньому музеї щодня у будні, окрім вівторка, об 11:00. Анна Святецька, Микита Каракой, телеканал «Медіаінформ».